Майже дві вантажівки пластикових пляшок витягли із річки Сухоклеї під час акції. Минулого тижня ми розповідали про гору пластикових пляшок, яка утворила пробку в течії річки. Сміття накопичувалося в одному місці упродовж понад двох десятків років. Активісти оголосили збір небайдужих на прибирання території. Про його результати розкаже Антоніна Крейтур. Людей було мало, чоловік 10. Скажімо так, людей було мало, на жаль. Почали ми працювати тут ще до 9-ї години. Були постійно в воді, потім я туди долучився. Це була сугубо чоловіча робота, тому що тут треба було гіллячо це все спилювати. Спилювали і вручною пилою, і бензопилою. Потім тут витягували колоди. За половину дня люди розчистили місце пластикового затору. Гілля та коріння дерев, які врослися в річку, вирізали косами. Допомагали активістам працівники комунальних підприємств. Ой, я навіть вам сказати не можу. Було багато пластику, дуже багато. Я не можу навіть зрозуміти, як наш, можна так сказати, народ, так люди можуть викидувати пластикові пляшки в воду. Ну, є, ну, як сміттєзбирачі, викидуйте туди, навіщо кидати це все в річку? Як виявилося, пробка в Сухоклеї утворилася не лише від пластикових пляшок. Машина, дивіться, тільки от по цьому невеликому. Тут дуже багато і виявилося, ми думали, що тільки пластикові пляшки, але тут виявилося дуже багато, скажімо так, так званих, якщо по-народному казати, фанфуріків, з-під зеленки, з-під спірта, дуже багато скляного посуду, дуже багато, як не дивно, звичайні лампочки, електричні лампочки різних за розміром, пляшки, цистерни, тапочок, скажімо так, цих наших плаваючих поліуретанових різних тапочок дуже багато було. У цьому хламу місце не в річці, не в посадці, не у полі. Йому місце на смітнику. Є спеціально відведені для цього місця урни, контейнери та полігон твердих побутових відходів, де оце все має бути, а не у природі. Пластик дуже довго розлагається у природі і залишає після себе канцерогени та інші шкідливий вплив для здоров'я та життя людей. Наступними вихідними учасники прибирання пообіцяли продовжити очищення Сухоклеї. Антоніна Крейтор, Сергій Баранюк. День за днем.